Музика, посмішка на обличчі, степ-платформа та тренер – учень старших класів. Такими бачать уроки фізичної культури у Вознесенській гімназії імені Тараса Шевченка. Ініціаторами новацій є вчителі Олександр Жигайло та Іван Олексєєв. Олександр у травні 2019 року представляв гімназію у всеукраїнському проєкті благодійної організації «Кличко Фондейшн». Звідти і привіз 12 степ-платформ, які в подальшому підштовхнули написати «Fit by step». Впевнений, давно потрібно оновити програму фізичного предмету. Фізкультура зачасту, вона вже, знаєте, не такий старий стереотип, можливо, склався, так, там баскетбол, волейбол, є дуже нові, цікаві види спорту, які потрібно розвивати, які дітям це цікаво. Взяти участь вже у проєкті «Реактив», сенс якого у впровадженні новацій у спортивні заняття, запропонував Іван Олексєєв. Разом з учнями розписали бюджет, відзняли презентаційний ролик. Для реалізації ідеї треба зібрати хоча б мінімальну суму, а це 31 тисяча гривень. Основа – звукова система, яка дасть можливість займатися під музику. Іншу частину направлять на закупівлю ще 10 платформ для занять. Третя складова ідеї – залучити тренера з фітнесу, який навчить старшокласників проводити такого роду заняття. В результаті ми маємо отримати, скажімо так, такий продукт, де діти, батьки, вони приходять, займаються. Вони розміщені на краудфандинговій платформі GoFund.Ed. І ми маємо 60 днів для того, щоб зібрати суму, яка в проєкті в нашому зазначена. Зараз на сьогоднішній день залишається 10 днів. Спочатку ми провели опитування, що саме ми хочемо змінити, і більшість проголосувала саме за фітнес. Хтось прораховував бюджет, хтось знімав відео, хтось шукав тренера та де взяти кошти. Я займалася організацією обговорення та зйомкою відео. Звичайно, деякі моменти було важко пропрацювати, але нам допомагали наші старші наставники. Ми би хотіли залучити побільше батьків та інших людей, які готові нам допомогти. Зараз діти тренуються за роликами з інтернету. В майбутньому хочуть проводити заняття для учнів та їх батьків у оновленій спортивній залі. Ремонт ще триває. Почали у жовтні 2020 року. З міського бюджету виділили більше 400 тисяч гривень на роботи. Зараз ми ремонтуємо спортивну залу за рахунок коштів міського бюджету. І я думаю, що цілком логічно, що зараз паралельно з ремонтом зали ми думаємо про те, як за рахунок грантових програм осучаснити процес викладання уроків фізичної культури, а також спортивне дозвілля наших учнів. Менеджерка проєкту «Реактив» Олександра Мухіна говорить, всього з України подалося на конкурс 130 вчителів, відібрали 30 найактивніших. Основними критеріями це було те, наскільки вчителі активні вже на зараз та впроваджують зміни в своїх уроках. Також ми звертали увагу на географію цих шкіл. Таким чином ми назбирали дуже з різних куточків України учасників. Проект вважається частково профінансованим, якщо він назбирує 50 і більше відсотків. І в такому разі ми просто закуповуємо обладнання на зібрану суму. І ми, власне, в організації намагаємося підтримувати саме такі проекти, які не про точкові рішення, а про тривалі системні зміни. На голосування за проєкт залишається 10 днів. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.